Міська виборча комісія продовжила свою роботу о 18-й годині з організаційних питань. До майже 20-ї реєстрували доповнення до скарг, що надходили до міськвиборчкому. Працювати комісії довелось у непростих умовах. Тим не менше, члени міськвиборчкому налаштовані зробити все, чого від них вимагає закон. Закінчується реєстрація скарг і переходимо в режим засідання. Питання будуть про визнання обраними депутатів Криворізької міської ради, а потім перейдемо до наступного засідання по порядку денному до розгляду скарг. Максимально надійшли доповнення до тих скарг, але враховуючи, що термін до 12-ї ночі для розгляду, будемо відповідно після розгляду одних скарг переходити до розгляду наступних. З 16-ї години біля будівлі міськвиконкому знаходяться прихильники кандидата у мери Юрія Милобога, який не погоджується з результатами виборів. У залі, де проходить засідання міськвиборчкому, присутні депутати міськради та Верховної Ради. Чим закінчиться засідання, розкажемо у наступних випусках.